Пакети для пластику та недопалків, мішки для більш важкого сміття. Обов'язково рукавички. Охочих прибрати територію лісу шукали у соцмережах. Здесь постійно займаємося і спортом, і в принципі гуляємо. Ми тут постійно і спортом займаємось, і гуляємо, і постійно тут люди залишають за собою сміття. Хтось прибирає, в когось немає можливості це виносити. І, власне, в нас народилась така ідея, щоб зібрати всіх людей разом і організувати тут толоку. Організатори розділили учасників на групи. За кожною групою закріплюється умовний сектор. Вікторія Руденко за 10 хвилин прибирання вже зібрала 2 пакети сміття. Я думаю, це дуже корисно, адже сміття не дуже довго розлагається, деяке по 200-300 років, і тому краще це зібрати і утилізувати швидше, ніж воно буде саме якось перегнивати і шкодити природі. Прибирати в лісі прийшли люди різного віку. Ми дітей теж привчаємо до чистоти. Ми дітей також привчаємо до чистоти. Вони знають, що не можна кидати сміття, і з задоволенням прийшли сьогодні на толоку допомагати. Ми часто сюди ходимо з дітьми і, звісно ж, хочемо, щоб чистота була не тільки одноразово, а щоб люди постійно за собою прибирали сміття. Паралельно із прибиранням організатори вирішили встановити на декількох ділянках дерев'яні контейнери. В подальшому, хто не зможе забрати сміття з лісу, кидатиме його в них. В кого буде можливість із них сміття забиратиме та вивозитиме. Пізніше на них з'являться роз'яснювальні плакати. 19 вересня в Україні відбувається Всесвітній день прибирання – World Cleanup Day. Cleanup Day! Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.